Співробітники СБУ встановили, що за завданням російських спецслужб чоловіки брали участь у підготовці пропагандистських акцій до відзначення на Миколаївщині Дня Незалежності. Зокрема, вони виготовили та планували поширити у місцях масового скупчення людей листівки із закликами приєднатися до терористичної Новоросії, а також агітували підтримати проросійські формування на сході країни. Один із організаторів – колишній співробітник Міністерства внутрішніх справ, визнаний винним за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 263 і засуджений до 6 років позбавлення волі. Ще два учасники групи засуджені до 5 років позбавлення волі. Це давно очікуване рішення і Служби безпеки України, і прокуратури Миколаївської області, давно очікуване рішення суду. Було пророблено величезна кількість роботи для того, щоб і оперативниками, і прокурорами, для того, щоб довести винуватість вказаних осіб. І очевидно, всі, думаю, погодяться зі мною, що злочини проти держави мають бути покарані саме у вигляді реального терміну ув'язнення. Тут хочу особливо підкреслити роль наших партнерів з прокуратури, які після вироку суду першої інстанції вжили додаткових заходів і підкреслили безперечну винуватість цих трьох осіб. Один з захисників засуджених, Анатолій Секер, з рішенням суду не згоден. Звісно, ми не згодні. Ми будемо писати скарги та протести у всі інстанції і у всі суди з прав людини. Тут грубі порушення прав людини. Дуже грубі, підкреслюю. Всупереч всім нормам права, закону, Конституції. Тобто незрозуміло, для чого це було зроблено. Вже давно немає загрози, вже давно Майдан минув. І зараз у наш час незрозуміло, для чого.